Україна евакуює з Китаю і громадян Аргентини. Рейс Ухань-Київ вилітає завтра. Сирійська армія взяла під контроль Алеппо. Росія ввела туди зелених чоловічків. У ногу з хай-теком у Києві змагаються юні робототехніки. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі збільшилась кількість мінометних ударів. Окупанти били по позиціях військовиків на Луганщині. Під час обстрілу Оріхового випустили 25 мін 120-го калібру. Майже 50 снарядів розірвались у районі Кримського та Новозванівки. Загалом за добу було 9 ворожих атак. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Контрольно-пропускний пункт Мар'їнка під Донецьком призупинить роботу. На ділянці перетину завтра почнуть оновлювати електромережі. У штабі операції об'єднаних сил запевняють, що КПВВ знову запрацює за добу. Громадян просять врахувати цю інформацію, плануючи поїздку. Аргентина висловила подяку Україні за готовність евакуювати з Уханя їхніх громадян разом з українцями. Відповідну заяву оприлюднили на сайті аргентинського МЗС. Скільки саме аргентинців забере український літак з Уханя, відомо, не поточнили. Чартер має вилетіти завтра. Про це раніше повідомляли в уряді. Планують забрати 58 людей, 11 з них іноземці. Після повернення усіх направлять на двотижневий карантин. Американська біотехнологічна компанія заявила, що вже створила вакцину проти вірусу COVID-2019 і починає випробування. А у Китаї вже розпочали виробництво ліків від смертельної недуги. Препарат, який вважають потенційно ефективним у боротьбі з новим коронавірусом, схвалило Держуправління з нагляду за харчовими продуктами і лікарськими засобами. Це вперше медикамент дозволили внести в перелік ліків для терапії хвороби. За останніми даними, від атипової пневмонії, спричиненої COVID-2019, померло 1775 людей. Підтверджених випадків зараження у Китаї 71. На тисяча. Медики з Піднебесної фіксують уповільнення темпів поширення епідемії. Вилікуватися вдалося майже 11 тисяч пацієнтів. Усі подробиці розповість Світлана Чернецька. З квітами та під спалахи фотоапаратів покидає лікарню сім'я Лі. Ураження коронавірусом їм діагностували понад 2 тижні тому. Лікування подіяло. Сліду COVID-19 немає ані у подружжя, ані у їхнього однорічного сина. У мене взагалі не було жодних симптомів і жодного фізичного дискомфорту. Чоловікові було важче. Він мав гарячку 4 дні поспіль та кашляв. Разом з сім'єю Лі з цієї пекінської лікарні виписали 8 пацієнтів, а нові хворі не поступали. Ми бачимо, що коронавірус реагує на лікування. За межами Китаю виявлено лише 1% випадків ураження. Це означає, що ми змогли ефективно стримати епідемію у наших кордонах. За межами Китаю цей лайнер – найбільший осередок коронавірусу. Кількість уражених вже зросла до 355 людей. Вже майже 2 тижні корабель перебуває на якорі поблизу Японії. Канада, Гонконг, США та Південна Корея оголосили про евакуацію своїх громадян. Вже у наступні кілька днів наш уряд планує забрати своїх громадян додому, за умов, що вони пройдуть тестування у японських медиків та мають бажання повернутися. Першими лайнер покинуть американці. За ними вже прислали літаки. Пасажири пакують валізи. Насправді, трохи сумно повертатися додому, адже моя подруга із коронавірусом лежить у лікарні в Японії. Не хочеться її покидати тут одну. Коронавірус вже розповсюдився на 30 країн світу. За межами Китаю зафіксовано 5 смертей з понад 500 випадків захворювання. Найважче COVID-19 переносять літні люди. Зокрема, у Європі першою жертвою захворювання став 80-річний чоловік. Цей чоловік був туристом з Китаю, з провінції, де розпочався спалах коронавірусу. Він був госпіталізований та ізольований. Загалом у Франції 6 людей інфікувалися COVID-19. Усі вони досі перебувають під наглядом медиків. А от у Британії 8 із 9 хворих на коронавірус вже виписали із лікарні. Усі вони повністю одужали і більше не становлять загрози для інших. Тим часом нових випадків ураження в країні немає. Утім, у Всесвітній організації охорони здоров'я попереджають – радіти надто рано. Епідемія знову може розгорітися у будь-який момент. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер».
У Єрусалимі відбулася масова молитва за подолання епідемії коронавірусу. Сотні людей зібралися біля стіни плачу. Захід ініціювали місцеві рабини. Віряни побажали лікарям наснаги у роботі, а хворим – найшвидшого одужання. 14 громадян Ізраїлю перебувають на круїзному лайнері «Diamond Princess» у Японії, де інфекцію підхопили 356 пасажирів. Прем'єр Беньямін Нетаньяху заявив, що найближчим часом ізраїльтян евакуюють. У Івано-Франківську напередодні відбулася акція пам'яті українських воїнів, які загинули в боях за Дебальцеве. Згадати їх зібралися сотні прикарпатців. Як усе було, розкажуть мої колеги. Минуло 5 років, а для бійця Василя Іванюка ніби все було вчора. Його бригада дислокувалася в опорному пункті Льоха і прийняла на себе перші запеклі бої за Дебальцеве. Багато побратимів загинули. Сам він дивом вижив. З Київської, з Вінницької області хлопці загинули. Бейло, Мішу, Хасіт. Це в боях. Це все в боях. У нас взвод загубили просто. Сказали, що там ніхто не вижив. Бої за Дебальцеве стали однією із основних військових подій російсько-української війни. Українські військові мужньо тримали оборону, але змушені були відступити. 110 загиблих, майже 300 поранених, десятки зниклих безвісті. Боєць Василь Федоришин згадує ті події, наче справжнє пекло. 13-й окремий гірсько-піхотний батальйон, в якому служив чоловік, знаходився на передовій біля села Нікішини. Ми не могли ні вивезти поранених, не могли вивезти. І дві колони до нас хотіли прорватися, у нас не було ні боєприпаси, закінчились, і закінчились харчові припаси. У нас вже не було ні хліба, ні нічого. Згадати тих, хто загинув в Дебальцівському котлі, прийшли сотні прикарпатців. Міцно стискає в руках портрет єдиного сина Ярослава Антонівна. Старший прапорщик Володимир Суслик загинув 12 лютого. Після 9-годинного бою танковий снаряд попав йому. Не можу забути, я близько живу коло цвинтарі, так за 100 метрів, і щоднини його могилку навів. Вшанування розпочали із богослужіння в церкві. Далі учасники пам'ятної акції пройшлися центральними вулицями міста. В меморіальному сквері франківці провели скорботний молебень та згадали поіменно всіх загиблих у боях за Дебальцеве прикарпатських бійців. Суслик Володимир, Богородчанський район, нагороджений посмертно нагородою за мужність, вічна пам'ять. Ігор Денисів, Долинський район, нагороджений посмертно орденом за мужність, вічна пам'ять. А ще Андрій Прошак, Сергій Хіврич, Микола Буц, всього п'ятеро. Після завершення урочистостей учасники пам'ятної акції попрямували в середмістя. Там, на центральній площі, волонтери розгорнули польову кухню і пригощали всіх кашею та наливали традиційні фронтові 100 грамів. Жан Дучек, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Попри складну ситуацію на фронті і постійні ворожі обстріли, на передову приїздять волонтери, щоб підтримати наших воїнів. Чим допомагають? Далі в матеріалі. Сучасний стоматологічний кабінет на колесах. Цю машину військові вже знають і чекають на неї з нетерпінням. Кажуть, коли турбує нестерпний зубний біль, тоді вже не до війни. Зуб болить один. Подивляться, може щось зроблять. За кілька хвилин біля автомобіля збирається юрба бійців. Один одного підбадьорюють. Бо ж коли міни, кулі та снаряди свистять, до того вже звикли. А коли лунає ось цей звук, навіть досвідчені вояки ніяковіють. Страшно. Що-що? Страшно. Не хвилюйтеся, я вам болюся не буду. Якщо потрібно, ми зробимо анестезійку, вас нічого турбувати не буде. Бач, який тобі доктор попався хороший. Не акай. Ось так уже п'ятий рік до українських захисників на Донбасі приїжджає мобільна стоматологія. Її організував ліванець за походженням та українець душею Салім Караме. Ми лічили вчора около 80-85 солдатів. Ми були в різних машинах, так як вони передвіжні, ми були в різних точках, в трьох містах. Я ще успів упрашувати розрішення попасти на місце гибелі покійної медик Клавдії. Побувати на місці загибелі Клавдії Ситник Салім вирішив у свій день народження. Вшанував пам'ять військового медика, яка два тижні тому загинула на Луганщині. В цьому місці погибла відома медик Клава. Земля тобі пухом.
Четвертий рік поспіль у свій день народження Салім тут поруч із бійцями. У різних місцях працюють дві мобільні бригади медиків. Його автомобілі укомплектовані. У статкування не поступається кабінету європейського дантиста. Покупаємо всі німецькі, всі ліцензійні, хороші матеріали, анестетики. И после каждой поездки много что теряется, что ломается. Доктора, которые приезжают с нами, они на хороших условиях. А кожен виїзд – це до 300 пацієнтів. Усі бійці отримують персональну медичну карту і надалі матимуть змогу у Києві лікуватися у клініках Саліма Караме безкоштовно. З Донецької області Олег Єрмаков, Ігор Левинок, Вадим Ривун, Олег Зубов, телеканал «Інтер». На Україну насувається штормовий циклон «Вікторія». Уже сьогодні очікуються сильні пориви вітру. Денна температура підвищиться по всій території країни і найтепліше буде на заході – до плюс 14. Опадів синоптики не прогнозують. Уночі в більшості областей стовпчики термометра опустяться нижче нуля – на сході до мінус 8. Через відлигу у горах Івано-Франківщини існує небезпека сходження лавин. Шторм Деніс дістався французьких берегів. На континент він приніс сильні вітри, зливи та велетенські хвилі. Напередодні негода накоїла лихо Великій Британії. Загинули щонайменше троє людей. Їхні тіла знайшли на східному узбережжі Північного моря. Негода не вщухала в країні кілька днів поспіль. Через сильні зливи у Південному Уельсі оголосили найвищий рівень небезпеки. У місті Понтіпул з берегів вийшла річка Таф. Через затоплення зупинили рух потягів. Не ходять і пароми. Для допомоги потерпілим залучили військових. Урядові війська Башара Асада встановили контроль над більшістю частини провінції Алеппо у Сирії. Останні 6 років на цій території базувалися сили повстанців. На контрольованій Асадом трасі Алеппо-Дамаск російська військова поліція почала встановлювати контрольно-пропускні пункти. Росія позиціонує себе як миротворець у регіоні. Водночас, як повідомляє Аль-Джазера, сили Асада захопили частину Алеппо завдяки російським авіаударам по сирійських містах. Туреччина закликала припинити атаки і направила військових для посилення своїх спостережних пунктів у сусідньому Ідлібі. Щонайменше 14 загиблих і 13 поранених через аварію у столиці Демократичної Республіки Конго – Кіншасі. ДТП сталося на завантаженому перехресті у центрі міста. Вантажівка з будівельними матеріалами у кузові врізалася в легкові автомобілі на дорозі. Пошкодила також кілька автобусів громадського транспорту. За словами очевидців, вантажівка їхала на великій швидкості. Водій подавав сигнал машинам на дорозі. Точну причину аварії досі встановлюють. Травмованих шпиталювали, кілька людей у критичному стані. Незвичне пограбування сталося у Гонконгу. Троє чоловіків викрали із супермаркета кілька сотень рулонів туалетного паперу. Озброєні ножами зломисники уночі напали на водія вантажівки, що саме підвозила продукцію до магазину. Товари першої необхідності у Гонконгу швидко розкуповують. Останніми днями містян охопила паніка через поширення коронавірусу. Через інфекцію у регіоні померли троє людей, проте адміністрація запевняє, ситуація під контролем. Британський співак Елтон Джон перервав концерт у Новій Зеландії через хворобу. На початку виступу на стадіоні в Окленді він сказав фанатам, що захворів на атипову пневмонію. А виконавши кілька пісень, закашлявся і повідомив, що втратив голос. Слухачі підтримали зірку оваціями. Він залишив сцену у супроводі асистентів. Елтон Джон виступає у рамках прощального світового турне. Йому 72 роки. Він вирішив закінчити кар'єру і присвятити більше часу родині. У Європі в розпалі карнавальний сезон. Яскраві гуляння захопили Ніццу та Венецію. Що у тренді цього фестивального сезону? Розповість Ольга Жидецька. Хмари конфеті, різнокольорове світло, гігантські гротескні фігури та безліч учасників у фантастичних костюмах. У Ніцці вибухнув щорічний карнавал. Ми приїжджаємо щороку. Це так гарно, дуже-дуже гарно.
Традиція влаштовувати костюмовані гуляння на французькій рів'єрі вже понад 150 років. Карнавал у Ніці знаменитий своїми велетенськими фігурами. Зазвичай це карикатурні зображення відомих діячів. Цьогоріч уся слава дісталася знаменитим кутюр'є. Тема шоу – король моди. Над натовпом пропливають паперові скульптури Жана-Поля Готьє, Соні Рікель, Карла Лагерфельда. З-під незмінних окулярів суворо поглядає шеф-редакторка американського ВОГ Анна Вінтур. А президента Еммануеля Макрона організатори перевдягли у костюм блазня. Усі фігури та реквізит так добре зроблені. Виглядає справді дуже класно. Вирує карнавал і у Венеції. Тут традиції святкування значно вишуканіші. Здається, цими днями усі мешканці перевдяглися у пишні шати епохи Відродження, і місто поринає в атмосферу пізнього середньовіччя. Кульмінація дійства – політ ангела над площею Святого Марка. Традиція сягає корінням у 16 століття, коли акробат пройшов по натягнутій линві і зіскочив на балкон Венеційського дожа. Відтоді цей звичай відозмінився, і стати янголом карнавалу можуть навіть звичайні люди. Це щось неймовірне. Я відчула вітер, море і вогонь всередині. Це були три найщасливіші хвилини мого життя, бо я мріяла про таке змалечку. Венеційці дуже ревно ставляться до карнавальних традицій. Їх плекають і шанобливо передають із покоління в покоління. Саме тому глядачів вражають історична достовірність та дбайливо підібрані деталі костюмів і музичний супровід. Я виконую історичні танці періоду 1730-х. Це була звична річ у венеційських палацах під час карнавалів. Тоді дискотек не було, і люди цілу ніч танцювали під музику струнних квартетів. Карнавалитимуть 29 лютого, початку великого передвеликоднього посту. За цей час найбільші європейські святкування відвідають сотні тисяч гостей. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Справжні закарпатські палачинти готували цими вихідними в Ужгороді. Там відбувся фестиваль млинців. Змагалися кулінари за золоту пательню, палачинтовку. Скільки приготували, бачила Мар'яна Мартин. Пригощайтесь, будь ласка. Цей млинець Лесь готував близько 5 хвилин. Начинив його солодким сиром, полуницею та карамельним сиропом. І це тільки один вид начинок, який пропонує кухар із Львівщини. Я взяв нутеллу і орео. Він ще теплий, дуже вкусно. Повидло, фрукти, горіхи, ікра, м'ясо, овочі. На фестивалі палачинти в Ужгороді млинців на будь-який смак, колір та форму. Для приготування використовують і різні палачинтовки. Так на місцевому діалекті називають пательню для смаження млинців. Кулінари діляться рецептом тіста. Секрет хорошого тіста у правильній консистенції. Якщо от воно л'ється, то воно буде хороше, воно не буде прилипати і воно буде дуже смакувати. Головне – це хороші пропорції і трішечки любові. Фестиваль «Палачинти» проходить вже вп'яте. Учасників – кілька десятків. Зокрема, це місцеві кулінари та гості із Львівщини. Змагалися за золоту палачинтовку. Завдання – приготувати найсмачніший млинець. В журі розповідають, що обрати переможців було складно, адже кожен млинець тут особливий. Дуже багато в цьому році новинок. Це, по-перше, новинка була в подачах, як подавалися страви, і в смаках. Золоту палачинтовку здобула Наталя. Вона нагодувала журі палачинтами з курячим м'ясом, грибним соусом та курячим бульйоном. Вона насправді дуже важка. Я бачила багато золотих палачинтовок, які вигравали. Але мені здається, моя сама солідна і сама класна. Цьогоріч на фестивалі приготували рекордну кількість млинців – майже 30 тисяч. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У гватемальському зоопарку привітали з днем народження слониху Тромпіту. Тварині виповнилося 59 років. На честь свята вона отримала кілька подарунків. Головний сюрприз – торт заважки 300 кілограмів. Його почали готувати ще 2 тижні тому. Разом зі слонихою святкували співробітники зоопарку. Серед них чоловік, що доглядає за твариною 52 роки, практично з перших днів її перебування у звіринці. У Києві розпочалися змагання з робототехніки First Tech Challenge. Мета проєкту – підвищити інтерес молоді до точних наук і сучасних технологій. Учні розробляють, створюють, програмують і керують своїми залізними винаходами. Чим дивують? Бачила Ольга Клюєва. Телефон,
передає сигнал на робота і подавай сигнал. Подавай сигнал. Оп, і сигнал прийшов. Команда з Черкас готується виставити на змагання своє творіння. Це результат кількох місяців спільної копіткої роботи. Діти розповідають, як вчилися працювати в команді, розподіляти обов'язки і разом радіти, коли залізний монстр почав виконувати команди. Кожен відповідає за свою роботу. Ми розподілили її. Наприклад, Ігор займається програмуванням самого робота. Та конструюванням. Та конструюванням. Хтось, він дизайном займається. Ми універсальні всі. У Міністерстві освіти рекомендують запроваджувати в школах факультативні заняття з інженерних дисциплін та хай-теку, щоб школярі йшли в ногу з розвитком технологій та освоювали навички сучасних професій. Якщо дивитись на офіційну статистику, то через в наступні 10-20 років 90% виробництв перейде на робототехніку, на автоматизацію. Ось, як по мені, то компетенція робототехніки – це те, що для нас, як зараз математика. В майбутньому це буде та компетенція, якою кожна людина має володіти. Чому? Тому що інші професії просто вимруть. Нам всім весело, ми отримаємо якісь знання, ми отримаємо дуже цінний досвід та стаємо розумнішими, крутішими і маємо нові можливості. Тобто це круто. Завдання номер один для учасників – змусити робота побудувати вежу з кубиків. Перемагає команда, яка створить найспритнішого залізного будівельника. Вони свого робота повинні постійно налаштовувати правильно, писати коди, вести журнали. Тобто це як така робота у вільний час. Тому це точно не хобі навіть, а таке захоплення життя, яке вони потім зможуть проявляти і надалі у своєму житті. Наступні змагання з робототехніки відбудуться в квітні. Переможці поїдуть на міжнародний турнір до Румунії. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. Вечір професійного боксу у Києві напередодні молоді боксери зійшлися на рингу, щоб виправити свої колишні помилки та вдосконалити майстерність. Як хлопці билися за змогу зробити ще один крок до омріяного титулу чемпіона світу, бачила Катерина Сривкова. Юрій готується до бою. У свої 18 він уже має понад 10 років досвіду у боксі. Щоправда, в аматорському. У професійний разом з рідним братом прийшов лише кілька місяців тому. Каже, відкрив для себе зовсім інший спорт. Знаєте, що в любительському всі три раунди пригають, їм головне набрати очки. Тут головне дожити до кінця, добити до 12 раундів, наскільки бой розположен. Дожити до кінця, вижити цілий бой, ударити сильно. Ти повинен все время головою думати о бої, о своїх ошибках, бачити, що одне не виходить, пробувати друге, третє, четверте. Старший брат Юрія Дмитро відкриває вечір боксу. Він теж із дитинства в аматорському спорті. Втім, і на професійному ринзі вже показав себе. Суперник проти нього не вистояв і двох раундів. І це попри труднощі із рукавицями. До цих юнак ще не звик. В цих початках я не мог довернути кулак. Чому за раунд ще не зрозумів? Можливо, за другий, третій би зрозумів. Моя задача була основна – це показати те, над чим ми з тренером працювали, що ми вивчали, справляли помилки з предыдущого бою. Їх було достатньо багато, тому цей бой показав мені дійсно те, що я маю якийсь рост. Це дуже важливо. Ці бої рейтингові. Вони необхідні, щоб молоді бійці відточили вміння, здобуті на тренуваннях, а ще отримали досвід, кажуть тренери клубу М13 Україна. Такі змагання проводять приблизно раз на два місяці. За цей період ми побачимо, наскільки наші спортсмени підросли, почали думати в ринги і боксувати по-другому. Вони спеціально для цього ці бої проводяться. У них велика самоотдача, вони стараються. Тренування – це как каждый день, это как рутина обычная, да? Он к ней относится, любой боец к ней относится обычно. Когда выходят в ринг, они немножечко где-то внутри перегорают. Это очень важно. Тут надо перебороть себя, да, и выступить достойно, так как на тренировке. Юрій вийшов на ринг після старшого брата і теж здобув блискучу перемогу. Технічний нокаут на другій хвилині першого раунду. Перемогу у цьому двобої здобув боксер з Черкас Юрій Майдахов. Попереду у хлопців ще довгий шлях. Обидва мріють про титул абсолютного чемпіона світу. Катерина Зривкова, Василь Сініцин, новини, телеканал Інтер. Щорічний голий фестиваль відбувся у японському місті Окаяма. 10 тисяч чоловіків, попри холодну погоду, одягають лише набедерні пов'язки. Вік учасників від 23 до 43 років. Спочатку вони розігріваються традиційною японською настоянкою саке, далі забіг навколо храму, обмивання у крижаній воді та змагання з боротьби. Кульмінація дійства настає, коли жерці кидають у натовп амулети. Згідно з віруванням, хто впіймає один із них, матиме успіх протягом усього року. Ці традиції майже 300 років.
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі на Інтері.